Слава Україна! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Лень бурею вітрів кавказьких, шумом карпатських ручаїв, боїв славного завойовника батька Хмеля, тріумфом і гуком гармат революції, радісним гомоном софійських дзвонів. Нехай душа моя в тобі відробиться, славою твоєю проміниться, бо ти, пресвята, все життя моє, бо ти, все щастя моє. Задзвони мені брязкітом кайданів, скрипом шибаних з полуріванки, принеси мені зойки закатованих у льохах, в тюрмах і на засланнях, щоб віра моя була гранітом, щоб зросла за взяттям міць, щоб сміло йшов я в бій, так як ішли герої за тебе, свята, за твою славу, за твої святі ідеї, щоб помстити ганьбу неволі, потоптану честь, глум катів твоїх, невинну кров помордованих дітей твоїх, вовічну смерть героїв української нації і тисячі інших незнаних нам, що їх кості порозкидані або тайком поховані. Спали вогнем життєтворчим цю полість у серці моєму. Страху нехай не знаю я, не знаю, що таке вагання. Скріпи мій дух, загартуй волю, у серці замешкай моєму. Зрости мене до ясних чинів, у тих чинах хай знайду я смерть, солодку смерть і муку за тебе. І розплинуся в тобі я, та вічно житиму в тобі. Відвічна Україна! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! По молитві! До молитви!